Архієпископа Йосифа Більчевського перепоховали. Останки тіла архієпископа Львівської латинської архідієцезії перенесли із Янівського кладовища, де він був похований на початку минулого століття, до Катедрального собору. Відтак у соборі Успіння Пресвятої Діви Марії, де відслужили святу месу, і упокоїться мощі святого, аби вірні могли молитвою перед ним уздоровлюватись. Він багато страждав, він багато молився за людей, багато ночі тут в Кафедральному соборі він стояв на колінах, лежав Христом і молився за людей. У цій катедрі Йосифа Більчевського свого часу висвятили на єпископа. За час його служіння Богу він сприяв будівництву багатьох костелів, допомагав бідним. А від часу упокоєння Йосифа Більчевського кардинал Яворський клопотав, аби його беатифікували. Тож у 2001 році Іван Павло ІІ під час приїзду до Львова проголосив його блаженним, а у 2005-му Бенедикт XVI зарахував його до лику святих.